прем'єра першої вистави у Бабі-театрі, що у Хмельницькому. Сьогодні тут задіяні три актори, які грають для наймолодших відвідувачів лялькового театру. Хмельничанка Оксана Юзвик на прем'єру до Бабі-театру привела свого майже дворічного сина Дмитра. Каже, сьогодні він вперше відвідує лялькову виставу. Я мама в декреті, яка не може піти ні в кіно, ні в театр, на жаль, тому що немає допомоги. І от є таке, я сподіваюся, що буду з самого дитинства привчати дитину до прекрасного, до чогось гарного. І ми чим далі, тим будемо частіше і більше, і з часом будемо вже на дорослі вистави ходити. За словами директорки Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок Дивень» Алли Пундик, бебі-театр розрахований на 15 дітей віком від 1,5 до 3 років. Ми відкрили бебі-театр. З урахуванням вікової категорії ми дітей запрошуємо від 1,5 року до 3 років для того, щоб підготувати дітей до сприйняття театру через театральні засоби виразності, через гру, через спілкування. І дитина звикає бути в колективі. Головне у виставі, яку сьогодні тут представили, це взаємодія акторів з глядачами. Для акторів це, звичайно, надзвичайно тяжка праця, тому що треба в колі зору тримати всіх дітей, характери у дітей різні, сприйняття різне, але ми будемо намагатися робити все, щоб нашим дітям маленьким було досить цікаво в нашому театрі. За словами Алли Пундик, саме таких дитячих театрів в Україні поки немає. У Рівному функціонує «Бебі-рум», а у Києві представили виставу для великої кількості дітей. Вони це роблять знову ж таки на малій сцені, але там велика кількість дітей. Ми пішли іншим шляхом, індивідуальна робота з кожною дитиною. Для нас це важливіше. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.